Далі говоримо про ситуацію на Харківському напрямку. Вона залишається напруженою. Росіяни намагаються просуватися, проте фіксується деяке зменшення наступальних дій противника. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання Харків Віталій Саранцев. За його словами, на Вовчанському відтинку фронту ворог більш активний, адже намагається продовжувати штурмові дії. Зокрема, йдеться про міську забудову. В прилеглих населених пунктах, зокрема Стариця, Огірцеве, там є певне зниження активності противника, там він не такий активний в своїх діях і намагається перебувати на своїх позиціях. Він здійснює фортифікаційне обладнання позицій, проводить заходи маскування. Тобто наразі от саме в тих місцях він якраз не просувається і не намагається навіть цього робити. Що стосується інших напрямків, як Вовчанськ, Тихе, напрямок Глибоке, Липці, там ворог продовжує проявляти певну штурмову активність. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітання, добрий вечір вам. Слава Україні! Героям слава! Отже, традиційно, яка повістка дня сьогоднішнього, про що можете розказати в зоні вашої відповідальності? Можу лише додати, що противник дійсно достатньо високоінтенсивно намагається діяти на полі бою, вчиняти ударно-штурмові дії, міняє тактики. Відповідно, довгий час противник діяв виключно пішими групами, накопичувався на певних позиціях, формував такі ударні сили і потім переходив в ударно-штурмові дії з ціллю просування в глибину наших територій, вибиття сил оборони займаних позицій. На минулому тижні противник застосував легкоброньовану броньовану техніку. Абсолютно це відбулося за сценарієм Донеччини, що мається на увазі. Це танки, БМП, на яких зверху наварені так звані сараї. Більшість наших глядачів бачили і розуміють, про що йде мова. Між бронею і цим сараєм, який наварений, завантажена штурмова піхота. Основне завдання за підтримкою легкоброньованої броньової техніки максимально швидко доставити живу силу до передньої лінії бойового зіткнення, спішити і відповідно прорвати оборону наших військ. Але для противника ці штурмові дії залишились невдачею, завершились невдачею. Силам оборони в об'єднаній злагодженій роботі ряду бригад, які стоять на відтинку, вдалося відбити атаку і знищити з 12 одиниць техніки, які приймали участь в ударно-штурмових діях, 10 вщент. Це потужна об'єднана робота розвідувальних засобів ряду бригад, обмін інформацією, неймовірна робота артилеристів, протитанкістів, наших штурмовиків та піхотинців з ручними гранатометами і, звісно, безпілотних систем, засобів ППЛА, зокрема, квадронів. В той день тільки батальйону «Ахілес» вдалося спалити 4 танки і 3 бойові машини піхоти. Робота силами оборони продовжується щоденно, наполегливо знищується артилерія, укриття противника, протиповітряні засоби і багато чого іншого, що слугує підтримкою і опорою для російського окупанта щодо можливості вчинення ударно-штурмової дії. Тому на сьогоднішній день на відтинку противник успіху немає. Сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб так залишалося надалі і потенційно в перспективі обов'язково деокупувати нашу землю. Пане Юрію, чи можете ви підтвердити от таку інформацію? Вона зараз шириться з приводу того, що росіяни вперше почали використовувати в бойових умовах фактично FPV-дрони, які не налаштовуються на радіочастоти, а з використанням оптоволокна, якась така нова технологія, які фактично не можна заглушити. Це правда? Ви таке зустрічали на Харківському напрямку? Спробую пояснити для наших глядачів, що мається на увазі. Кожен, напевно, або бачив, або тримав в руках спінінг. Коли ти закидаєш, розматується катушка, так? І відповідно потім ти її змотуєш. Те ж саме з цим FPV-дроном. Оптиковолокно, таке тоненьке, як волосочок. Противник декларує, що може здійснювати польот до 10 кілометрів. Відповідно, передача управління, а також відео, йде через цей оптоволоконний кабель. Відповідно, на такі FPV-дрони не впливають засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронного подавлення. Тільки механічне його збиття за рахунок стрілецької зброї, але водночас тим цей засіб він отримує ряд обмежень порівняно з звичайним FPV-дроном щодо можливості його застосування. Тому що на шляху прольоту будуть посадки, лісопосадки, стовпи, електромережі,
і багато чого іншого. Тобто цей засіб, він буде застосовуватись окупантом. Скажу більше, що і сили оборони подібні розробки мають, але вони не набудуть масового застосування і не отримують тої ефективності, яка є в безпілотних систем, які пілотуються за рахунок дистанційного управління. Тому напрямок розвитку БПЛА має одну з складових, скоріше за все, цей дрон з оптиковолокном. Але це не є щось революційне, це не є щось проривне, але водночас тим він може бути ефективним. Час покаже, головне, що сили оборони в цьому напрямку не відстають. Подібні засоби є і у нас. Але з такою технікою, такою зброєю важче боротися? Тобто складність в чому? Що вона швидша чи її складніше відслідкувати? Складність в тому, що її неможливо задавити засобами радіоелектронної боротьби. В цьому основна складність. Чому? Тому що засоби радіоелектронної боротьби, вони, давайте так дуже примітивно скажу, вони глушать частоти. Тобто втрачається сигнал між, а в мене, до речі, є під рукою, між самим дроном і ось з пультом, з якого ти летиш. Засоби радіоелектронної боротьби діють на приймач, глушать пульт, мовно кажучи, і відпадає картиночка. Таким чином втрачається управління, якщо доявляють органи управління, або втрачається відеозв'язок. В дрона, який летить з котушкою, в нього ось тут буде розмотуватись котушка. Відповідно, йому байдуже на засоби радіоелектронної боротьби, бо до нього сигнал управління передається по оптоволоконному кабелю. Розумієте? Але водночас тим, якщо дрон може спікувати і знищити ціль в будь-якому важкодоступному місці, то дрон з кабелем, коли буде заходити на посадку, може зачіпатися за різні перешкоди. Тому його обмеження буде достатньо лімітоване в певних районах, в певних секторах по визначених категоріях цілей. Відповідно, це один з елементів розвитку систем БПЛА. І я вважаю, що для противника це не стане чимось рушійним, що суттєво зможе змінити ситуацію на полі бою. Пане Юрію, ще одне таке уточнення. Від початку саме Курської операції, чи фіксуєте ви, можливо, зниження динаміки от спроб окупанта атакувати позиції наших оборонців? Як ви розумієте, моя думка не може бути повною мірою репрезентативною, тим паче на всі лінії бойового зіткнення, але на поточний момент не фіксується значного зниження спроможності противника до вчинення ударно-штурмових дій. Водночас з тим ми маємо усвідомити, що ті резерви, які готував противник на території Російської Федерації, які мали посилити його групування в Донецькій області, Запорізькій, Херсонській, зокрема і в Харківській, противник так чи інакше вимушений направляти зараз на Курщину для того, щоб протидіяти силам оборони. І це достатньо суттєвий результат, тому що недоотримання додаткового ресурсу, який противник мав би задіяти, це додаткові можливості для сил оборони, як утримувати позиції, так і проводити інші заходи щодо знищення ворога, а також звільнення нашої землі. Ми вам надзвичайно вдячні. Дякую за це включення і за ці роз'яснення. Достатньо зрозумілі. Я думаю, глядачі наші це відзначать. Майже практичні. Так. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес», це 92-га окрема штурмова бригада, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам ще раз.